Мистецтво допомагає поліпшити психологічно-емоційний стан людини. Яскравий приклад цього – художні роботи бійців АТО. Під час арт-терапії вони творили на склі. Головним персонажем картин став святий Миколай. На початку роботи волонтери розповіли бійцям про долю чудотворця, після чого кожен обрав малюнок, який міг би передати його бажання. Я хотів намалювати цю ікону і попросити в процесі роботи, щоб ось Миколай, так як всі діти просять Миколая подарунка, я хотів так само для України подарунка, щоб на нашій землі запанував мир, була злагода і все саме найкраще. За 2 місяці учасники АТО написали 30 картин, у деяких робіт – кілька авторів. Їх було більше 30, їх було 35, навіть скоріше, так скажемо, по наших списках. Але річ в тім, що одні хлопці починали ікону, виписувалися, тому що вони живуть хто в Маневичах, хто в Любешові, і закінчували інші. Тому в нас є одні, наприклад, такі ікони, які написали в 2 роки. Дуже багато ікон, які вперше відображені на склі через, скажімо, 100 років, через 150 років вони не малювалися, вони не були заховані в архіві. Художниця Тетяна Мілковська, яка опікувалася бійцями, каже, вони виконали завдання на відміну. Більше того, їм вдалося відродити давню традицію, коли жінки вишивали, а чоловіки писали картини. Благословляється і освячується іконниці, окропної родиці і священник. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Серед тих, хто побував на відкритті виставки – Луцький міський голова Микола Романюк. Він подякував бійцям за їхню мужність. Пошанували відважних захисників і школярі. До цієї виставки вони виготовили дідухи, які українці традиційно ставили у своїх оселях на Різдво. Для дітей теж підготували сюрприз. З-під ціна кожен діставав подарунок. Ікони можна придбати у галереї мистецтв Луцька. Виставка діятиме до 20 січня.